Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up». Мої вітання у мистецькій арт-вітальні. Музикант з великої літери, баяніст-віртуоз, керівник оркестру Волинського народного хору Олександр П'ятачук сьогодні у нас в гостях. Привіт, Олександре. Вітаю. Розказуй, як мріялося, вимріювалося стати музикантом? Ну, перш за все, я народився в сім'ї музикантів. Мама – музикант, батько – заслужений артист України, керівник оркестру Волинського державного академічного народного хору. І я фактично виріс на народній музиці, я її полюбив. І з 4 років я фактично почав, скажімо так, вже щось, якісь робити музичні, якісь здобутки. Ось. І в 7 років я пішов в музичну школу. Звісно, ази мені дав батько. Ось, навчався я в першій музичній школі. Ось по класу баяна Заколябін Ігор Германович в мене був викладач. Потім я поступив в училище, закінчив училище, поступив в Другобич в інститут і там вже закінчив магістратуру. І в 2006 році я прийшов на роботу в Волинський державний академічний народний хор. Тобто ти з самого дитинства знав, що ти будеш музикантом. Живучи серед професіоналів, музикантів, батьків, музика звучала, я думаю, щодня. І ти на цьому виріс. Тому, я думаю, іншого вибору в тебе просто не було. Чи мрілось про якусь іншу професію? Ну, звісно, на той час були різні моменти, коли, скажімо так, мої однолітки, ну, скажімо, грають там в теніс, футбол, там баскетбол. Звісно, це було цікаво так само з ними, але якось так вийшло, що я знайшов себе, я це бачив так само, і відпочивали разом, десь і грали в м'яча, це все зрозуміло, але вже більш такий напрямок, коли вже я зрозумів, що їдеш на конкурс, коли ти стаєш лауреатом міжнародних конкурсів, фестивалів, тим більше. Я от мав таку, скажімо, ну, мав такий момент, якби поїхати на нові імена України. І в 98-му році… Це в Києві. Так, в Києві проходить цей конкурс. Конкурс дійсно дуже великий, дуже складний. Там від 6 років до 25. Ось, і якось сподобатись комусь в різних, скажімо так, і різних жанрах. Ось це дуже було, ну, фантастично складно, але… Так вийшло, що я став стипендіатом і була разова, правда, президентська премія, але це було дійсно приємно. Скажімо, такий вже великий здобуток я вже зробив. І в 14 років я полетів в Америку. На гастролі? На гастролі, так. Це були твої перші гастролі в житті? Чи перед тим тебе ще були гастролі місцевого значення? Ну, скажімо так, я грав в оркестрі при Народному домі «Просвіта Волиняночка», а потім… Після того був такий момент, коли я навчався, звісно, в училищі, і мені запропонував Юрій Васильович Війнаровський працювати, бути керівником оркестра вже при дорослому колективі «Волинянка». Ось, тобто ми вже, скажімо так, до того були поїздки, звісно, з «Волиняночки», але пізніше я також гастролював, це… Моя мрія десь побувати, щось побачити. Були моменти, що ми вже були там і по 2 рази, і по 3. Ну, це дійсно цікаво, це супер. Керівник. Керівник оркестру. Це ж все ж таки в такому юному віці, як ти став керівником «Волинянки». Це, напевно, дуже відповідально. Розказуй, як працювати з професіоналами-музикантами, наскільки ви злагоджено працюєте, чи є відчуття різних смаків, там, різних думок, як правильно зробити ту чи іншу оркестровку, як зробити музичне проведення того чи іншого танцю? Є певні моменти, ну… Наприклад, коли є якась тема, її треба зробити аранжування її, зробити оркестровку, і потрібно цей весь момент викласти, скажімо так, на нотний аркуш. Угу. Це не є так, скажімо, просто, тому що це творчий процес, і він
дійсно має бути якесь надихання, тому що просто так зробити це легко сказати, воно має прозвучати. Ключовий момент в тому, що це потрібно донести до глядача, звісно. Для себе зіграти це одне, і там якісь моменти зробити, зліпити. Ясно, що це все творчий процес, якісь робимо мікси, мається, але в народному плані. Ось, і ми завжди радимось. Немає такого, що от є от стандарт, є якісь моменти завжди. Це є нормально, тому що є різні думки, і, можливо, треба прислухатися завжди до думок. Тому що але робити так, як відчуваєш ти, тому що ти керуєш оркестром. Ну так, але я трішки згідний і трішки ні. Тому що люди, які мають, звісно, теж досвід, я думаю, що з ними теж треба рахуватись в будь-якому випадку. Мене завжди цікавило, як підбирається репертуар. От, наприклад, там готується новий танець. Як підбирається музика? Це ти підбираєш, чи балетмейстер підбирає музику? Каже, от, Олександра, хочу постановку такого танцю. Як от цей процес творчий відбувається? Можна робити і спочатку музику підбирати, і на музику так же само і робити танець. Це все зрозуміло, але такий процес, звісно, робиться разом, тому що є різні, скажімо, різні є теми, є ліричні теми, є теми, які, наприклад, мають прозвучати десь там, скажімо, там весь оркестр звучить. І відносно цих тем, звісно, ставляться якісь певні рухи. Є, наприклад, якісь там є трюки. На це все потрібно дійсно підбирати музику і, ну, взагалі, практично це ставити, звісно, чи композицію, чи танець, це ставити разом. Це дуже клопіткий процес, довготривалий процес. Так. Скільки часу от приблизно йде на те, щоб підготувати номер, зробити музичний супровід і зробити постановку? Ну, композиції є різні по часу, є, які займають, є 7 хвилин, є 15 хвилин, у нас є різні композиції. Ну, скажімо так, десь, ну, я так сподіваюся, щоб дійсно це все зліпити, щоб воно вже десь до чогось було, ну, від 2 тижнів може бути і місяць, воно по-різному буває. Тяжкий Волинський труд. Народний хор – це легенда і своєю давньою історією, гастрольною, концертною, творчою. Мені здається, що кожен музикант мріє співати, грати в оркестрі Волинського народного хору. Тобі також хотілося бути частинкою цього колективу? Так, я мріяв, завжди мріяв, звісно, бути артистом оркестру Волинського хору. Ось мені це подобається, і я не знаю, як це можна не любити, скажімо, ту роботу, яку ти любиш. Продукт має бути на сцені. Це саме головне. І глядачу не цікаво, як ви це робили, як ви це творили, коли, чи це, можливо, вночі було, чи вдень, чи зранку, чи це під час роботи, чи це після роботи. Головний ключовий момент – це продукт. Аншлаг. Аншлаги на концертах. Це так. Основний такий, я думаю, підсумок роботи, творчої роботи усього колективу. І хору, і оркестру, і керівників. Тому, я думаю, гастролі от з Волинським народним хором, вони також, я думаю, пам'ятні. Найбільше враження, що найбільше запам'яталося от з ваших гастролей? Перш за все, я хотів, скажімо так, подякувати колективу, і оркестру, і хору, і балету, і Олександру Олександровичу Стаднику, художньому керівнику. Ось, і хормайстеру, балетмайстеру, всі приклали до цього великі зусилля. Ось, а які от моменти, ну, звісно, момент, скажімо, простий, коли ти приїжджаєш на гастролі в інше місто, чи це Черкаси, чи це Полтава, чи це буде Кривий Ріг. Ми і в Донецьку раніше були, ну, ще до, скажем, до війни, як до початку війни, і гастролювали, були в Луганську. Ось, ми об'їздили всю Україну. І були такі, скажімо, закутки, де дійсно люди фактично, ну, не тільки вставали, плескали, вони підходили і просто були шоковані, кажуть, ми дійсно такого не чули. І це саме цікаво, що це якраз от, ну, саме той схід. Їм це настільки цікаво, прості, нормальні українці. Ось, ми їздили в окуповану частину Донецька і, скажімо так,
спілкуються українською мовою, там звичайні, прості, нормальні українці. Ну, що запам'яталося? Головне – це вдячний глядач. І, звісно, коли ти виступаєш, чи це Народний дім просвіти, скажімо, чи це театр, вдячний глядач наш, волинський, звісно, аплодує, і це дійсно стоє, класно, це просто хочеться виконувати, і це є якась, скажімо так, один є такий момент простий, коли ти їдеш на гастролі виступати по різних містах, там інший глядач і зовсім інші переживання. А коли ти виступаєш перед своїм глядачем, то тут схибити не можна. Олександре, глядачі 12 каналу також дуже мріють почути твою віртуозну гру. Просимо тебе. Дякую. Шедеврально. Можна музику в твоєму виконанні слухати безмежно просто, бо це дуже класно. Але я люблю дуже імпровізації, люблю українські народні пісні. Я завжди, коли ходжу на концерти Волинського хору, я завжди підспівую разом з цими артистами. Чи дуже можна приємно мені сьогодні заспівати під твій супровід? Можна, ну давайте щось імпровізуємо. Українську народну пісню. Знаєш, ось мені на думку прийшла пісня «Била мене мати». Чусь не знаю, чусь от сьогодні в мене такий настрій. Мене мама ні разу не била, але хочеться заспівати цю пісню. Можемо розпочати, так? Мати не почула,
Дякую, моя мрія збулася. Дякую тобі. Олександре, ти здійснюєш мрію. Сьогодні точно мою здійснив. Я знаю історію, яка мене дуже вразила. Це здійснення мрії сліпого музиканта Сергія, якого, в принципі, всі лучани знають. Як виникла така ідея і як тобі вдалося реалізувати мрію цього хлопчика? Це сліпий музикант, він грає на баяні. Інколи він грає біля там-там, інколи він грає біля переходу напроти центрального універмагу. Ось, і я вам розкажу трішки таку історію невеличку. Я якось проходив після роботи і йшов біля там-таму. Ось він грав. Я підійшов і привітався. Ми дійсно, ну, ми знайомі. Ось, і Сергію, привіт, привіт, як справи? Ось він каже, граю. І каже, я би хотів би, каже, от зіграти. Це настільки спонтанно було, можливо, чи він мене не побачив, чи якось так. Каже, я б хотів би дійсно зіграти з відомим, каже, музикантом, баяністом, каже, Сашком. Я кажу, Сашко, П'ятачук, він каже, так, каже, але, ну, не знаю, на жаль, чи це можливо, чи це неможливо. Я кажу, то все в житті можливо, і, в принципі, не можна ставити якісь там такі рамки, що... Щось можна, щось не можна. Ось, кажу, напевно, твоя мрія збудеться, звісно. Ось, ми ще поспілкувалися, він далі почав грати, я собі пішов. Ось, і якось ми зустрілись ще раз. І я йому кажу, є така пропозиція дійсно зіграти не тільки Сашком П'ятачуком, а зіграти під супровід з оркестром. І його це настільки вразило, він каже, я навіть буду займатися, якщо потрібно, кожен день і погодинно, скільки треба, скільки я це все зроблю. Яка це була композиція? Це він грав танго. Угу, це дуже складний твір. Ну, скажімо так, на фоні оркестру він зробив все те, що міг. І ми місяць займалися, до нього приходив в палац учнівської молоді. Ось, і він ще грав Свірідова, романс грав. Ось. І дійсно він виконав під оркестр, під супровід. Наскільки він виклався, наскільки він міг це все зробити, ну, скажімо так, в нього було б бажання це просто зробити якомога краще. І, ну, це дійсно була людина, яка, ну, розумієте, є такі моменти, коли людина може, але не хоче. Але коли хоче, а нема можливості, нема можливості, треба допомагати. Так. І це дійсно було приємно. Я зібрав музикантів і кажу, що так і так, є така можливість, давайте зробимо людині дійсно щось приємне. Привітали його з Миколаєм, Миколаєвичем, і він настільки був вражений, він просто... Святий Миколай зробив для нього такий суперподарунок. Олександре, ти як чарівник виконав мрію Сергія, музиканта. Скажи, будь ласка, про що мрієш ти? Мені приємно, коли друзі, коли родичі, коли знайомі, коли всі, навіть пересічні люди, коли мають якусь таку в собі іскринку, коли навіть він приходить на роботу, коли він посміхається. Видно, коли людина, я розумію, різні бувають буденні якісь такі дні, коли щось десь не виходить в когось, десь там якісь моменти. Це все дуже прекрасно. Але, ну, в основному людина має бути щаслива в житті. Я думаю, що це саме головне. Твоя сім'я – це хто? На сьогоднішній день я вільний, бувають різні пошуки, різні якісь там моменти десь складаються, десь не складається. Але я думаю, що перед тим, як ми спілкувалися, щастя якраз і є в тій гармонії, коли знаходиш свою якусь половину, яка тебе буде завжди підтримувати, розуміти і вірити в тебе. Віра – це дуже важливий фактор, так, особливо в житті музикантів, коли вони творчо ранимі і завжди потрібна підтримка, муза, натхнення. Чим надихаєшся ти? Ну, ти дивишся фільми, читаєш книжки, слухаєш музику. Яку ти музику любиш? Класику. Ти джаз. Слухаєш класичну музику, джаз? Блюз, ретро-музика може бути, музика з кінофільмів, різні кавери. Але перш за все, мене, я не можу
сказати, що десь якісь є окремі жанри, але більше мене, звісно, надихає народна музика, тому що постійно якісь творчі пошуки, але це одне інше мене заважає. І для якоїсь, звісно, сольної кар'єри якісь моменти завжди це цікаво, і слухати в кожному напрямку є якісь цікаві моменти, і можна їх навіть міксувати. І з народною музикою це є все нормально. Скажи, ти пишеш свою власну музику? Звісно. Звісно, але ця музика, це не в плані, ну, не в народному, це взагалі міксована музика. Ось, але з елементами народних інструментів, і я сподіваюся, що десь в майбутньому вже, в принципі, я маю це випустити диск. Новий творчий проєкт. Так, так. Ну, є два проєкти, але я про інший, про другий не буду поки розповідати. Олександре, бажаю, щоб твої всі мрії збувалися, щоб культура України розвивалася стрімко, щоб відбувалися прогресивні зміни, щоб музиканти мали належну оплату, щоб наші глядачі могли приходити на концерти і купляти найдорожчі квитки, щоб послухати тебе, твоє віртуозне виконання з перших рядів у твоїх нових творчих проєктах, особистих, щоб твоє власне особисте життя, твоє серце наповнювалося любов'ю, щоб в тебе була найкраща в світі сім'я, щоб в тебе були дітки, яким ти міг би передати свій досвід, свої знання, свою любов до України і до музики. Дякую вам. А з вами була я, ведуча Тетяна Ярошик. Дивіться нас на 12-му каналі. Спонсор показу – житловий комплекс клубного типу «Style Up».